Дмитро Оліфіренко з селища Антонівка поблизу Херсона створює картини з уламків російських ракет і снарядів. 22 серпня виставка його робіт відкрилася у Миколаєві у музеї суднобудування і флоту. Матеріалу для робіт, каже, не бракує. Його селище росіяни обстрілюють щодня. Працює у власному гаражі. Вийшла така, знаєте, як ідея, коли ворог сам донатить собі на смерть. Тобто вони нас обстрілюють, ці уламки залишаються, ми їх ходимо, збираємо. І потім робимо з них картини, продаємо і відправляємо гроші на армію. На армію, на гуманітарні якісь потреби, на відновлення Херсонщини. Я вважаю, що кожен із нас – це волонтер. І кожен, мабуть, задавався таким питанням, що ти робиш для нашої перемоги і взагалі, щоб, що ти робиш для того, щоб, так би мовити, якусь користь принести. Дмитро Оліфіренко каже, що в експозиції, крім його картин, роботи його землячки Тетяни Редькіної. Вона розписує залишки боєприпасів. Виставка присвячена Дню Незалежності України і триватиме до кінця 2023 року. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.